кожен клаптик Івано-Франківської землі під забудову. Цього разу нова конструкція з'явилась в міжбудинковому переході, що по вулиці Незалежності. Незабаром тут з'явиться черговий магазин. Обурені мешканці кажуть, з кожним роком місто втрачає свою архітектурну самобутність. Не знаю, негативно, звісно. Бо так можна все забудувати і взагалі проходу не буде. Скоро тут взагалі проходу не зроблять. Самі магазини і магазин на що робити? Кому жалітися? Між тим, у міській архітектурі твердять, будівництво у арці ведеться згідно закону. Мовляв, оренду земельної ділянки у 20 квадратів місцевому бізнесмену дали у міськвиконкомі. Після цього дозволили і будівництво. Єдине, в чому не певні архітектори, чи не спотворить новобуд архітектурну цілісність будинків. З архітектурної точки зору він би мав дати все-таки нам на ознайомлення паспорт фасаду, так, щоб це було вписано в архітектуру будинку. Тобто дозвіл на містобудівні умови на будівництво – це є одне, це є вихідні дані для проєктування, а паспорт фасаду, тобто це як воно вже буде виглядати в кінцевому результаті з робочими кресленнями, це він окремо мав би нам надати, ми мали би це як мінімум цим ознайомитися і дати якісь свої зауваження. А от самий власник новобуду каже, незабаром у арці з'явиться крамниця українських сувенірів. Мовляв, у мікрорайоні, де є готель та багато гостей, вона вкрай необхідна. Іван Нинчук, Сергій Попович, новини 402.